Добрий вечір. Час темення на Суспільному. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо. Сьогодні будемо говорити про жорстокість і насилля у сім'ї. У Хмельницькому перше пройшов флешмоб «Дій проти насильства». Наша колега Леся Боровець побувала на цьому заході. Проблема насильства актуальна в наш час, каже хмельничанка Катерина. Попри те, що її виховували в любові та повазі, дівчина каже, в її оточенні є люди, які пережили насилля в родині. Додає, такі дії потрібно зупиняти. Дуже часто насильство приводить до того, що люди мовчать про це і вони не хочуть цим ділитися. Хоча, з іншої сторони, їм пропонують реальну допомогу. І дуже добре, що про це говорять. І дуже добре, що створюються певні такі організації, які проти цього намагаються допомогти людям. Загалом на акцію завітали 15 учасників осередку «Хамак», каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мельник. Це діти, які показують своїм одноліткам здоровий спосіб життя, дотримуватись правил і норм поведінки, як і в школі, так і поза нею, ну і ніколи не мати проблем з законом. За її словами, з початку року службою складено 11 адмінпротоколів домашнє насилля відносно дітей та один адмінпротокол домашнє насилля дитини над батьками. На облік в поліції в ювенальній превенції це виставляються діти-порушники, тобто ті, які мають проблеми як з адміністративними, так і з кримінальними правопорушеннями. Наразі по місту Хмельницькому таких дітей ми маємо 18. Переважно вік в нас іде від 15 до 18 років. Мета акції – донести людям актуальність проблеми домашнього насильства, каже дільничий офіцер міської поліції Віталій Наглій. За його словами, за 3 місяці існування мобільних груп реагування на факти домашнього насильства здійснено виїзд на 300 викликів, складено 100 протоколів та 20 термінових приписів на кривдників. Найчастіше трапляється насилля над жінками та над батьками, каже Віталій Наглій. Ми не тільки виносимо на них протоколи за вчинення домашнього насильства, ми також виносимо термінові заборонні приписи. Тобто ці термінові приписи, вони обмежують доступ кривдника до помешкання, де вони проживають спільно з постраждалим. Тобто таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж в свою чергу ми контролюємо виконання цього припису. Ми проти насилля! Як протидіяти жорстокості і домашньому насильству, де шукати допомоги і порятунку, це будемо з'ясовувати з нашими експертами. Це Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Вітаю вас, пані Лесю. Доброго вечора. І Вадим Бурко, начальник відділу дільничних офіцерів поліції Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Вадим. Доброго вечора. Одразу хочу вас запитати про те, хто займався проблемою домашнього насильства до того, як почали працювати мобільні групи? Ну, законом про запобігання та протидію домашньому насильству там визначено ряд суб'єктів, які повинні перейматися даною проблемою. І серед них якраз є й Національна поліція. Тому, скажімо, до впровадження діяльності нашої мобільної групи цим поліцейські займалися в цілому. Це були і дільничні офіцери поліції, це були і працівники управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, це були наші працівники, які їздять в складі груп реагування патрульної поліції в сільській місцевості, це були і працівники ювенальної превенції. Тобто всі працювали в комплексі над вирішенням цієї проблеми. Широке коло осіб займалося цим. Пані Лесю, з вересня почав працювати інформаційно-консультативний центр у нас, де планували допомагати жертвам домашнього насильства. Які результати наразі? Дякую за запитання. Дійсно, ми з вересня місяця вже активно почали працювати і завдячуючи нашій тісній співпраці з Національною поліцією, з членами коаліції 1325 «Жінки мир, безпека», тому що цей проєкт саме реалізовувався в рамках проєкту «Рівність заради безпеки» на виконання резолюції Організації Об'єднаних Націй 1325. Наш центр почав працювати спільно з нашими партнерськими організаціями, комунальними закладами, які діють вже
в Хмельницькій області. І звичайно, що нам приємно, що вся та робота була недаремно, тому що у нас є звернення, в нас вже були клієнти, клієнтка була з не одна. Ну, один такий яскравий приклад хочу розказати, що до нас звернулася молода жінка з малолітньою дитиною. Вона опинилася в такій скрутній ситуації, і ми тимчасово дали їй такий прихисток для того, щоб вона зібралася з думками, ну і відповідно вже потім ми прийняли рішення, що робити далі. Вона опинилася в складній життєвій ситуації, сама переселенка, сама вона уродженка Луганської області. Так сталося, що будучи вже тут на Хмельниччині, вона опинилася на вулиці з маленькою дитиною. Ну, звичайно, деталі ми не будемо далі розказувати. Так. Головне, що є зацікавлена співпраця представників державних структур і громадських організацій для того, щоб, якщо людина опиняється в такій складній життєвій обставині, вона точно знає, що вона не буде залишена на вулиці, і є можливість знайти вихід. І також багато до нас звертаються жінок, які не наважуються от сказати в такий певний момент, що стоп, зупинись, не чини насильство. Ми не говоримо про те, що насильство здійснюється тільки над жінками. І над чоловіками теж здійснюється насилля. І часто наше суспільство, знаєте, такі, в таких стереотипних своїх вчинках і думках спричиняє от саме цю жорстокість і непорозуміння в сім'ях. Тому дуже важливо, щоб населення знало, що є установи, які можуть допомогти. Є куди звернутися, щоб отримати консультацію, психологічну, пораду. Так, пораду, так. Пане Вадиме, давайте докладніше поговоримо про те, про що говорив в сюжеті ваш колега у своєму коментарі, про роботу мобільних груп і, зокрема, про термінові приписи. Що це таке? Я зрозумів. Дякую за запитання. Ну, почну я з мобільної групи. Так було прийнято рішення, скажімо, про впровадження такого пілотного проєкту, як створення мобільної групи з реагування на факти домашнього насильства. Дану групу було створено з числа працівників управління патрульної поліції в Хмельницькій області і дільничних офіцерів поліції міста Хмельницького. Був проведений відповідний конкурс, ми відібрали зацікавлених, скажімо, працівників, які хочуть боротися з таким негативним явищем, яким цікаво працювати в даному напрямку. І, певно, мають якийсь досвід? Ну, так, вони працюють поліцейськими, вони стикалися з цим практично кожного дня, але тут же, так сказати, визначено вузьке коло, от саме боротьба з домашнім насиллям. Було створено таку мобільну групу, і 17 вересня поточного року вона запрацювала в тестовому режимі. В листопаді місяці ми з Національної поліції отримали спеціальний автомобіль для мобільної групи, обладнаний там планшетами, реєстраторами, поліцейські отримали бодікамери, повністю група укомплектована і працює вже стаціонарно. Тепер про оці приписи. Про заборонні приписи. Так. Ну, заборонні приписи, вони є одним з таких профілактичних заходів для протидії домашньому насильству і застосовуються до кривдників. Якщо поліцейський вважає, що в тій обстановці, яка виникла, можуть, скажімо, факти повторитися після від'їзду працівників поліції. Працівником поліції проводиться оцінка ризиків вчинення домашнього насильства, і на підставі оцінки ризиків виноситься терміновий заборонний припис, який може виноситись терміном до 10 діб і передбачає декілька обмежень, які встановлюються кривднику. Це зобов'язання залишити місце проживання, це заборона перебувати в цьому місці і заборона контактувати з потерпілою особою.
Кривники слухають цих переписів, вони виконують їх не завжди. І що ви робите з ними? Передбачено статтєю 173 зі значком 2, передбачено адміністративну відповідальність за невиконання термінового заборонного припису, який виніс працівник поліції. Особа притягується до адміністративної відповідальності. Я без вашого дозволу ще хочу додати, що дійсно тут ми маємо прогалини в законодавстві, зрушення певні є, але надзвичайно важливо говорити про те, що після цих приписів було б дуже добре, щоб особа, яка вчинює насильство над іншою особою, щоб вона проходила корекційні програми. На сьогоднішній день ми знаємо, що це якби носить рекомендований характер, але дуже важливо, вивчаючи от міжнародний досвід, спілкуючись нашими партнерськими організаціями, зокрема от в Литві нещодавно я мала можливість бути, ми знаємо, що там є інша профілактика, саме коли кривник зобов'язаний пройти оцю корекційну програму. І в разі, якщо він цього не виконує, він навіть може бути ув'язнений. Тоді би ми унеможливили оці повторні такі критичні ситуації, які дуже часто призводять до летальних випадків. І я знаю, що на сьогоднішній момент станом на сьогодні ми маємо, на жаль, в Хмельницькій області два летальних випадки, де було вчинено насильство в сім'ї, саме над жінками, і після повторного припису це закінчилося трагічно. Тому зрушення ми маємо, але ми маємо всі усвідомлювати той момент, що ми маємо працювати далі, щоб законодавство зобов'язувало все-таки проходити ці корекційні програми, щоб попереджувати. Так. Пане Вадиме, то це дійсно якийсь лояльний закон у нас, недостатньо жорсткий до таких порушень? Ні, я би сказав, що зміни, які були внесені до даного закону і які на даний час вже є актуальними, вони вступили в силу, вони передбачають кримінальну відповідальність за вчинення, систематичне вчинення домашнього насильства. Тому якщо особа вчинила один раз, притягнулася до адміністративної відповідальності, вчинила інший раз, притягнулася до адміністративної відповідальності, то в подальшому вона буде притягнута вже до кримінальної відповідальності і буде нести відповідне покарання. І також зміни передбачили ще таку одну статтю, це 390 зі значком 1. Є обмежувальний припис, який виноситься судом для кривдника, і він також повинен дотримуватись цих обмежень. Якщо він вже його не дотримується, то також буде нести кримінальну відповідальність. Це все тоді, коли і жертва, і тиран, насильник залишаються під одним дахом? Ну, не завжди. Вони можуть і спільно не проживати, але кривдник буде приходити до місця проживання, буде вчиняти насильницькі дії. Так, працівники поліції повинні реагувати на такі факти. Євген Потапчук, завідувач кафедри психології і педагогіки Хмельницького національного університету, до того ж він ще й голова Української асоціації сімейних психологів, телефоном розповів, хто вони – сімейні тирани, насильники, та як має поводити себе людина, яка відчуває на собі оте насильство. Давайте послухаємо, що він нам розповів. Серед різноманітних ненормативних криз це є наявність в сім'ї ревниця або тирана, садиста, деспота – це дуже серйозна проблема для інших членів сім'ї. Часто ми можемо чути, що є така категорія людей, які називають садистами. Ось вони одержими садизмом. У них якась прямо патологічна пристрасть до жорстокості, катування, насолода від страждань інших. І, як правило, причини оцього садизму – це насамперед дитячі травми, це неправильне виховання, поведінкові проблеми. Ну і часто є такою причиною, як причина як алкоголізм. І коли в поведінці людина, партнер страждає від садиста, треба зрозуміти, а чому вона страждає. Тому що на це ще є і причини в поведінці іншого партнера, який може дозволити по відношенню до себе насилля. Перше, це не грайте роль жертви і не дозволяйте принижувати свою гідність. А друге важливе правило – це потрібно брати на себе відповідальність за своє життя і змінювати модель своєї поведінки. Потрібно чітко визначити для партнера межі, за які він не має права переходити,
а ви йому більше не дозволяєте це робити. Не потрібно залишати безкарними дії домашнього тирана чи садиста. Потрібно викликати поліцію і фіксувати тілесні ушкодження. І не потрібно боятися і соромитися звертатися за допомогою до сусідів, рідних, друзів і фахівців. Отже, не потрібно бути пасивними. Потрібно починати протидіяти насильству вже безпосередньо тут і зараз. Ну, а для цього, можливо, варто проконсультуватися з юристами, психологами, соціальними працівниками. Пані Лесю, у сюжеті ми чули, дівчина говорила, що складно жертві звернутися за допомогою. Як ви гадаєте, чому, зокрема, жінкам важко це зробити? Напевно, що дуже багато залежить від того, в якому суспільстві, в яких сім'ях виховуються, так? Виховуємося ми і, на жаль, зазвичай насиллю піддаються все-таки жінки і діти. І дуже є багато факторів, і ну, ми знаємо, насилля теж різне, це і сексуальне, і психологічне, і фізичне насилля, а дуже часто воно буває в комплексі. І не кожна з жінок може сказати, визнати цю проблему, винести на загал, тому що ми десь хочемо створювати таку візуальну картинку, що у нас всіх все добре, немає якихось там інцидентів, конфліктів, але якщо проаналізувати статистику і поспілкуватися з тими, навіть з молодими людьми, ми бачимо, що дуже багато таких випадків є, особливо зараз, коли ми там живемо вже в шостий рік, у нас триває війна, і насилля, ми стикаємося з цим дуже часто, і з екранів телевізорів, і в соціальних мережах. І тут дуже важливо говорити про комплекс. Це і виховання в сім'ї, це і виховання в садочках, в школі. І про це потрібно говорити не вже в старших класах, а це ще потрібно говорити з раннього дитинства, що насилля неприпустимо в жодному прояві. Так, сьогодні ми бачимо дуже багато зрушень, але ще роботи в нас дуже багато. Пане Вадиме, вам доводиться мати справу з такими ситуаціями, коли жінка таки звертається до поліції, а потім буває таке, що вона забирає заяву назад і ніби нічого не сталося. Які наслідки від цього? І наскільки часто таке відбувається? Так, звичайно, такі випадки є. Сьогодні подружжя або колишнє подружжя посварилися, завтра вони помирилися, і жінка забирає, так скажімо, забирає цю заяву, але в нас факт є зареєстрований, ми знаємо, що є така проблемна сім'я, що такі факти можуть повторюватись. Ми профілактуємо, скажімо, цю особу порушника в подальшому, для того, щоб не допустити рецидивних таких фактів проявів домашнього насилля. Якщо людина сама не може з якихось причин звернутися за допомогою, можливо, хтось має зробити за неї це. Хтось із громадськості, сусіди, родичі. І чи це не втручання в особисте життя? Ні, це не є втручанням. Даже якщо зазначити, що звернутися може і дитина, сімейним кодексом передбачено, що... А були такі випадки? Ну, не готовий зараз вам сказати так конкретно по випадках, але є, так, звісно, інформування через різні соціальні служби. Це може бути інформація із навчальних закладів, це можуть, скажімо, і вчителі сказати, що є проблема в дитини. От, вона ну, будь-хто, хто має інформацію, так, хто отримує певну інформацію і доводить її до відома, і, відповідно, буде певне реагування, буде вивчатися ситуація, будуть інформуватися відповідні служби для того, щоб з'ясувати, і дійсно, якщо є там факти домашнього насильства, його припинити і
відгородити порушника від потерпілої особи. Я думаю, що тут навіть, тут дуже важливо говорити, що ми зобов'язані реагувати, тому що якщо такі трапляються випадки, і ми, живучи там в будинку, знаємо, що в сусідній квартирі там системно відбувається насилля, і ми це все бачимо, ми знаємо, як там виховуються наші сусіди, як ці діти ростуть, і коли ми бачимо, що відбуваються такі моменти, прикрі, наш обов'язок реагувати. Громадянський обов'язок. І не тоді, коли вже сталася трагедія, співчувати і вже після того якісь вчиняти дії. А якщо ви промовчали, значить ви є співучасником цього. І про це потрібно говорити. І це потрібно говорити з усіх можливих засобів масової інформації, в школах, щоб вчити нас усіх, і молоде покоління, і старше покоління, що ми не погоджуємося там, де є якесь насилля над тією чи іншою особою, ми не маємо права мовчати і бути співучасниками. Так. Я ще хочу доповнити, сказати, що дійсно такі порушення, вони є латентними, і ми їх фіксуємо практично вже по самому факту вчинення домашнього насилля. А ось громадськість, да, потрібно, щоб люди доносили цю інформацію і попереджувати ще до, скажімо, конфлікту проводити якісь профілактичні бесіди, якісь зустрічі, якісь, можливо, агітаційні заходи для того, щоб люди усвідомлювали, що домашнє насилля, воно є, його треба попереджувати, його треба не допускати і не миритися з цими проявами. У психолога Євгена Потапчука ми спитали і про те, як бути, коли батьки жорстокі стосовно своїх дітей. Чому так відбувається? Телефоном він нам дав коментар. На жаль, батьків ніхто не навчає, як потрібно виховувати своїх дітей. Більшість батьків функцію оцю виконують таким чином. Нагодували, одягнули і вважають, що на цьому закінчена їхня місія. А ті, які намагаються виконувати виховну функцію, часто не знають, як це потрібно робити. У них немає ні знань відповідного, ні досвіду. І вони часто заміняють виховання це такою авторитарною поведінкою по відношенню до дітей, коли можуть просто їх принизити, можуть застосувати якесь насилля, фізичне чи психологічне, і таким чином вимагати від дитини якоїсь моделі поведінки. Особливо у нас проблемний вік – це підлітковий і юнацький. І от часто батьки не розуміють різницю, не розуміють особливості цього вікового періоду, коли дитина сама навіть стає заручником цих гормональних змін, гормональних викидів, і її поведінка дещо виходить за межі нормальної, допустимої, і батьків це починає турбувати. І часто, не знаючи, будучи безсилими перед цим, батьки починають застосовувати фізичну силу. Пане Вадиме, часто таке буває? Так, звичайно, часто. Є факти, не документуються, є насилля і мусимо реагувати. Це, напевно, той момент, коли дійсно має громадськість якось реагувати на це, пані Лесю, як вважаєте? Ну, однозначно, коли проводиться системна робота, і я дуже втішена в тому, що є багато наших соціальних партнерів, так, саме представників державних установ, які проводять профілактичну роботу в школах, і я, спілкуючись дуже багато зараз з молоддю, бачу, що ставлення абсолютно вже інше, вже молодь по-іншому дивиться. Тобто там, де закінчуються мої права, починаються права іншої людини. І якщо є усвідомлення того, що не можна ці межі переходити, тоді наше суспільство буде іншим, воно буде здоровим. І ми сьогодні маємо говорити про щасливу, здорову сім'ю, де поважають батько маму, мама батька, і діти поважають своїх батьків, а батьки дітей. Тому що дуже часто батьки сприймають дітей як особисту якусь власність, а не виховують їх як особистість. Тому роботи багато, але я кажу, в цьому напрямку дуже багато чого відбувається. Наш час уже майже закінчився, тому коротко до вас обох. Що ви порадите тим, хто все ж таки відчуває на собі жорстоке ставлення?
Ну, я скажу так, головне не мовчати і сказати стоп, і розірвати оце коло, тому що, на жаль, якщо замовчувати, воно має таку своєрідну спіраль, і воно може повторитися. А якщо ви скажете стоп, ви будете мати шанси. Звертайтеся, головне стукайте, а вам обов'язково відкриють. Ну, так, скажу, коротко. Працівники Національної поліції в будь-який час доби допоможуть вирішити проблеми, порадити, куди можна звернутися. Ми комунікуємо із громадськими організаціями, із соціальними службами. І в разі потреби надаємо і медичну, і психологічну допомогу. Так. Захист є завжди. Головне, шукайте його. Так, дякую вам за участь у програмі. Вам дякую за увагу, шановні глядачі і радіослухачі. Наша програма завершилась. Бережіть себе. До зустрічі у наступній темі дня.